Пане Олексію, у мене ще таке питання на завершення. У якому стані ми входимо ось у цю зиму? Зараз 11 місяць, почалися холоди. Що буде зі світлом, що буде з теплом? Дивіться, це традиційне питання, його задають і українські журналісти, і от іноземні. Я буквально вчора «Нью-Йорк Таймс» коментував, і тому зараз просто можу вам повторити, бо абсолютно відверто. Ризики на 90% для стабільного проходження опалювального сезону воєнні. Ракетно-дронові удари, ви розумієте це. Вони готують ракети і дрони, це зрозуміло, але і наша система протиповітряної оборони зараз набагато ефективніша, ніж минулого року. Ви мене бачите, да? Бо в мене картинка там є. Все добре. Тобто, ще раз повторюю, наша система протиповітряної оборони значно потужніша. Президент вчора сказав, які регіони проблемні, ну а це і так зрозуміло, це і Одеса та сама, і Харків, там є проблеми. Київ захищений, центральна Україна захищена, тому я думаю, що наша система відіб'є протиповітряної оборони, потенційні удари, хоча якась шкода буде безумовно. Оці 10% решта невоєнні, це ну більш-менш підготувалися. Є проблеми з вугіллям, є, але не смертельні. Чи будемо ми цього року імпортувати електрику? Імпортну? Так, влітку ми вперше почали її продавати. А чи взимку доведеться імпортувати? І про яку кількість взагалі мови може йти? Про які обсяги? Ми продавали, і це непогано, коли у нас був профіцит. Ви розумієте? Ну навіщо її залити не можна, її зберігати не можна. Коли в нас влітку був профіцит, ми її продавали. Енергетики отримали гроші. Це добре. Зараз нам вистачає, імпорту немає, по суті, справи великого. Якщо потрібно буде, ми зможемо до 15% від сукупного балансу купувати імпортної електроенергії. Це дуже потужний резерв для енергетичної безпеки. І це тільки плюс для цього, розумієте? Це тільки плюс. Тому така можливість є, так само, як і купувати газ, якщо нам не вистачить. Хоча по балансу, я думаю, нам вистачить. Газу не буде, з ним великих проблем. На щастя, споживання значно скоротилося. Тому енергетики і ресурсна база, і теплокомуненерго, і міста більш-менш нормально готові. Не гірше, ніж минулого сезону ситуація, точно, розумієте? Я вам дуже дякую за відповіді. Дякую, що так докладно роз'яснили. Це дуже важливо, особливо те, що стосується питання не підвищення тарифів на електрику, щоб наші глядачі не хвилювалися. Я вам дякую. Видихнули до весни, до кінця опалювального сезону видихнули. Ніякого підвищення не буде.